У конференції взяли участь близько 500 студентів, під час якої вони презентували свої доповіді з питань організації у вищих навчальних закладах роботи органів студентського самоврядування. Представлені студентські спільноти з Німеччини, Румунії, Молдови, Узбекистану та України. Ну і саме головне – обговорити проблемні питання. Як зробити так, щоб студенти навчалися краще, як сформувати кращі умови для навчання, як сформувати особистість, яка в майбутньому повинна стати лідером, авторитетним лідером. І ось цьому присвячені основні питання. Це вже п'ята міжнародна конференція, яка проводиться у Чернівцях за участі студентів Буковинського державного університету. Студентство – це рушійна сила розвитку нашої нації, розвитку суспільства. Тому нові знайомства, нові враження, вміння працювати з публікою – це от ті рушійні фактори, які відіграють роль нашої конференції. Катерина Снігур презентує доповідь про дебатний клуб медичного університету. Щоб студенти могли вправлятися в ораторських розвивати свої ораторські здібності, своє мистецтво переконання інших людей. І, як показує досвід, багато студентів хоче цим займатися. І я працюю над тим, щоб це вдосконалювати і щоб залучати все більше інших студентів. Ірина приїхала до Чернівців з Сучави, де вона навчається у університеті імені Штефана Челмари. На конференції вона презентує доповідь на тему волонтерства. Нашим проектом ми хочемо показати, яку користь для населення приносить волонтерство. Будучи членами нашої організації, ми маємо певні напрацювання, які нам допомагають у цій роботі. Участь у конференції брали участь студенти не тільки медичних, а й класичних університетів. Микола Швець, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.